Правоохоронці області поправлятимуть своє здоров'я у відремонтованій поліклініці. Щоправда, нових приміщень дочекались працівники лише першого поверху медичного закладу. Ось так виглядало приміщення першого поверху міліцейської поліклініки. Закладу майже 30 років, а ремонту лікарняні кабінети ще й не бачили. У 2008 році оновлювати будівлю таки розпочали, але через брак коштів припинили. Довгобуд отримав нове дихання лише кілька місяців тому. Спонсорські кошти використовували, з МВС надали нам допомогу, з адміністрації з обласної були кошти. І от за 3 місяці ми побудували і зробили відповідний ремонт, ви бачите. Всі умови для праці наших медичних співробітників, для того, щоб обслуговували наш особовий склад. Ефективніше лікування буде тоді, коли буде діагностування здоров'я. І коли воно буде вчасне і правильне, тоді буде і ефективне, і професійне лікування хворих. Так що сьогодні я задоволений і ремонтом, прекрасний заклад. Щодня поліклініка готова приймати майже 250 пацієнтів. На перший поверх з полегшенням зітхають лікарі, завезли обладнання та перемістили медиків, які тіснились на верхніх поверхах. Сучасний ремонт завершили за 3 місяці. Облаштовано 18 кабінетів з такою специфікою, що правий край займають діагностичні кабінети, окремо розміщені кабінети спеціалістів вузьких, тобто педіатра, терапевта, хірурга. Переміщено кабінет ультразвукової діагностики, ендоскопічний кабінет. З нового року відремонтований перший поверх планують оснастити ще апаратурою, вартість якої понад 300 тисяч гривень. В основному, кажуть медики, це буде обладнання для діагностики. Поліклініці вже багато років, вона відкривалася ще в 79-му році. Звичайно, з того часу ремонт тут не робився. І ці от роки, які ми очікували, звичайно, для нас на сьогоднішній день це великий подарунок. І ці умови, які нам створили, є досить серйозною передумовою для нормального функціонування, якісного обслуговування пацієнтів. Поліклініка обслуговуватиме понад 8 тисяч пацієнтів. Це теперішні та колишні працівники міліції, їх дружини та діти. В перспективі, за словами керівництва міліції, ремонту дочекається і решта поверхів медичного закладу. Людмила Усік, Денис Коломис, інформаційна програма «День».